Конкурс короткометражного кіно «Громадські проектори» вже не перший рік поспіль змушує українців замислюватись над соціально важливими питаннями суспільства. На цей раз роботи мали розкрити тему «У чому наша проблема?». Більше 40 робіт з Миколаєва, Одеси, Києва, міста Южного та інших. З них суддівська колегія відібрала 27. Тема конкурса в этом году звучит «В чем наша проблема?». Тема широкая, мы не заставляли участников зацикливаться на этой теме, но фильм должен был быть ей соответствовать. Были фильмы, которые совершенно не соответствовали этой теме, они не прошли первичный отбор. Суддя конкурсу «Громадський проектор», відомий кінознавець і директор міжнародного кінофестивалю «Молодість» Андрій Халпахчі відзначив, що цього року роботи виявилися набагато якіснішими, аніж раніше. Найголовніше, що з'явилося в цих фільмах, це виразна громадянська позиція і бажання, і вміння щось сказати. Не вміння тільки з формою, а вміння у змісті того, що є що сказати. Є зміст в цих фільмах, є біль за якісь події, які відбуваються в нашій країні, і є бажання зробити цю країну кращою. Аби взяти участь у конкурсі «Громадський проектор», не обов'язково бути професіоналом, мати спеціальне коштовне обладнання та працювати зі справжніми акторами. Ні, у цьому конкурсі вам змогу спробувати свої сили кожний. Тому серед учасників були і ті, хто не мав до цього майже жодного досвіду у сфері зйомок. Ну, это не первый опыт актерской работы, аматорской моей. У нас есть опыт записи видеоконкурса в КВН. Ну, это немножко другое, конечно же, но все свои таланты аматорские, ну, может быть, я надеюсь. В общем, мы старались очень сильно. Анжела Богаченко з Миколаєва розповіла, що також зіткнулася з певними труднощами під час зйомок своєї короткометражки. Її робота «Закохайся в Миколаїв, якщо насмілишся» виконана у складній техніці стоп-моушен. І аби втілити свій проєкт у життя, учасниці довелось відзняти близько 1600 кадрів. Съемки были довольно интересны по всему городу при 40-градусной жаре в июне. То есть вот снимали везде, на всех, скажем, заброшенных зданиях, там, заводы, вокзалы, то есть везде, где бегают собаки, еще просто люди какие-то лежат. То есть везде по таким местякам, вечером, ночью. Я всегда верю в лучшее, то есть хотелось бы, конечно, вообще хотелось бы, чтобы работа понравилась людям. То есть как вот посмотрим, как люди будут реагировать. Хорошо, если в финале. Буду рада. Журі обирало переможців у категоріях ігрове та документальне кіно. В документалістиці перше місце поділили між собою одразу дві короткометражки – «Любов є закон» та «Наждак», обидві з Києва. В категорії ігрове кіно лідера визначено однозначно. Перемогу отримала миколаївська стрічка «Закохайся в Миколаїв, якщо насмілишся». Приз глядацьких симпатій дістався ще одній миколаївській короткометражці – «180 градусів». Але найголовніше, що після завершення церемонії нагородження Андрій Халпахчі оголосив назви двох робіт, які поїдуть у Київ на національний конкурс короткометражних фільмів фестивалю «Молодість». Одна документальна – це «Наждак», та ігрова – «Закохайся в Миколаїв, якщо насмілишся».